Друзі, доброго дня! Сьогодні середа, 10 березня, 16:35. На вулиці плюс 1 градус тепла. Сонячно. Ззовні дуже гарний, чудовий день. Насправді він таким і є, але доволі свіжо. Хочеться вже весняного тепла. Друзі, невдовзі у мене відбудеться зустріч. Я надіюсь, що людину, з якою я зустрінусь, ви узнаєте. Буде вам більше, ніж впевнений, приємно. Ну, а результати зустрічі ми пізніше узнаємо. Друзі, сонячний яскравий день. Сьогодні мені назначена зустріч. Зустріч з чудовою людиною. Знаходжусь я приблизно в такому місці. Ось, наприклад. І рухаюсь я. Рухаюсь, бо треба дістатися. І ненароком, кого ви бачите? Добрий вечір, друзі. Ненароком тут зустрілися два Василі. А чому вони зустрілись? Нас об'єднало. Ура! Що? Правильно! БЧБ, прапор. Прапор БЧБ. Білорусько-червоно-білий прапор. І ми йдемо на цікаву зустріч. А як казала одна тітка, йдемо давати інтерв'ю. Помилися, побрилися, йдемо давати інтерв'ю. І з роботи раніше змилися. Так, тому що не кожен день ми даємо інтерв'ю. Так що, друзі, чекайте інтерв'ю не в Гордона, не в Яніни Соколової, цікавого чоловіка. Ну, дізнаєтеся, мабуть, трошки згодом. Дізнаєтеся, я більше скажу, ви вже його бачили. Є ролики на Тіктоку і Ютубі, та не тільки. Це впізнаване обличчя, розкішний голос і серйозна подача матеріалу. Тобто компаха в нас буде так нічого. Як завжди, бендерівсько-білоруська. Друзі, пройшло декілька, буквально десятків хвилин, і я тепер не сам. Прошу представитись, будь ласка, наш дорогий сябр. В'ячеслав Сікора, керівник білоруської діаспори в Україні вже як 2 тижні. А до цього був опозиціонер, політичний та громадський діяч з Білорусі. Не хочу таке неправильне слово «біженець». Я вимушений був з'їхати, щоб протягувати боротьбу, бо був вибор ці сесть за крати на 15 років, бо на мене 7 справ було відчинено. Ось, і обшуки були, і переслідування, і я спробував про кордон утечі, і від КГБ, потім мене взяли в ФСБ в Росії. Я і від бабушки ушов, я від дедушки ушов, і зрозумів, що тільки в Києві я можу протягувати свою боротьбу. Особисто після того, як я був у 2014 році на Майдані і бачив, як український народ за гідність йшов під кулі снайперів. І мара була у мене, як білоруський народ прочнувся і так само свою гідність отримав. І пройшло всього буквально 6,5 років. Так. Так. Після того, як на Майдані я всі ці 6 років марив, як наш народ. Я 20 років марив, бо я відав, хто такий Лукашенко, але зняв фільм про Майдан, він так називається, він є у Ютубі «Майдан своїми глазами». Ось, і доводив інформацію до білорусів, що як робиться в Україні, як треба жити заправду. І дякуючи Богу, і тому, що стільки років ми тривали, здарилася наша така, ну, у нас вона так само революція, але ми хотіли, щоб вона була така демократична, така без жертв, без забойств. Зразково, можна сказати, якщо так перефразувати. Так, бо ну, я наглядячися, як скільки загибло в Україні людей, ми не хотіли таких жертв в Білорусі. Ми думали, що ну, чоловік, то хоч пес, чоловік розумний, тварина розумна, повинна здогадатися, що ну, кожному є свій час. Але Лукашенко так не думає. Чоловік хвора людина. Ну, влада до смерті. Так не повинно бути.
Так не повинно бути, але на превеликий жаль. А що, пане Василю, скажете ви, дивлячись на події, ті, якими ви пережили, учасником подій теж були. Ось ми десь знаходилися поруч, але тоді не знали друг друга. Пройшов певний час і ваші думки. Прошу вас. Дякую, Василь Васильович. Я радий сьогодні знайомству з Сябром В'ячеславом. І ви знаєте, друзі, вкотре переконуюсь, що ближчим для українців, білорусів немає. Так. Ближчих для білорусів, українців, мабуть, теж немає. І, друзі, а якщо ви добре напружите ваші мізочки, то ось тут ми вставимо це відео з чудовими висловлюваннями пана В'ячеслава, і ви згадаєте ці золоті слова, під кожним яким ви змогли би підписатися. Послухайте, яка цікава думка прийшла мені в голову. Коли білорусів почали збивати, сажати у турму, відкривати кримінальні справи, білоруси вимушені були з'їхати до братських народів у Польщу, у Литву і до своїх братів українців. Україна дала притулок білорусам. А куди ви, росіяни, поїдете? Де ваші брати? Хто вас прийме, сховає, дасть допомогу? Ви ж усім насрали у світі. Ваш дом – тайга, і ваші брати – медведі. Дожитися до такого треба мати розум. Дякую тобі, Україна, Польща та Литва. Живе Білорусь! А що зараз можна прокоментувати? Ну, Україна переживає не найкращі часи, але в порівнянні з Білоруссю у нас більше свобод, у нас більше можливостей, і я гонорюсь тим, що для більшості тих тимчасово переміщених білорусів Україна є транзитною зоною, адже є потоки в Литву, в Польщу, і я гонорюсь тим, що наша супулка докладає максимум зусиль, щоб якомога комфортніше було цим хлопцям та дівчатам, які вимушені залишити свій побут і їхати стрімголов, зовсім не знаючи куди і не знаючи, що буде очікувати. Але тут завжди можна в Україні очікувати на дружнє плече, і голодними і без крову точно ви не будете. Ви не будете шикувати, але перше необхідне буде нам надане, адже ми привикли допомагати один одному. Що стосується Білорусі, я гадаю, що справа часу. Так, зараз загнали знову на кухні вас, сябри наші. Але прийде весна, все розквітне і все стане на свої місця. Справа з Лукашенком вже вирішена. Зараз вся боротьба, все, що стосується ваших вольностей, вашої свободи, виключно в ваших руках. Тому... Ну что, можем повторить? На Берлин? Никто кроме нас? Что вы там ходите с кветками? Вы воогуле разумеете, что сегодня отбылося, россияне? Вы трапили у концлагер. У вас есть 3 варианта. Первый вариант – стать як украинцы. Але вы не украинцы. Другий вариант – стань чеченцем. Але чеченцы такие одни в свете. І третій варіант – виходить завтра. І не заходить. Ви шмат нам раїли, як треба робити революцію. Так покажіть, як треба її зробити. Знесіть хуйло. Докажите, що ви люди. Слава Україні! Живе Білорусь! Пан Василь, ще таке питання. Ваші прогнози про ситуацію в Білорусі? Мої прогнози. Я оптиміст. Я впевнений, що Білорусь буде вольним панством. Я впевнений, що Білорусь буде разом з Україною крокувати до європейської спільноти. І це справа часу і справа тих зусиль, які мають прикласти виключно білоруси. Зараз свобода Білорусі в руках білорусів. Тому це боротьба, це змагання далі і не впускати руку. Так як це робить
Что? Правильно, Хелен.